10 грудня до Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії завітав святий Миколай. Після святої меси діти зустрічали святого радісними вигуками, а тоді по черзі розповідали йому вірші, співали пісні та колядки, які підготували до цієї зустрічі, а також самі дарували святому Миколаєві на згадку власноруч зроблені подарунки. Всі діти отримали чудові пакунки, які ось уже впродовж декількох років поспіль допомагають збирати помічники святого Миколая із Ченстоховища у Польщі на чолі із отцем Ришардом Уманським, засновником товариства «Креси». Цього року помічники святого Миколая забезпечили подарунками усі парафії Львівського деканату. Нема старих? Нема. Миколаю, тут я запевню, діти щось приготували до тебе. Ти певні хочеш щось уж слышати від них, не? Бо то презенти не так просто ще достали. Анілки, подавай їх там. Хто ще? Хто ще хоче? Я вдруг до білих садок сніг. Молодець, браво! Браво! Дешенте Миколай, підавітай нам. Добре, Шенте Миколай, всі діти чим кохають. Свій брат. Брат, добре. Брат, вам ніхто не дає. Брат, це не колега, не? Які ти вірші для Миколая знаєш? Чи не знаєш? Знаю. Ну, кажи. Падав сніг на поріг, кіт злітив собі пиріг, поки смажив, поки піль, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. О, браво! То не то, що там вже шостий. Але такі вірші для п'ятого. Ага, добре. Тому святий Миколай на всякий час помагай. Треба поправити. Боже, та ви такі славні, популярні. Дивіться, скільки.